всім глядачам каналу «Студіо». Говорити ми будемо сьогодні про те, що очікує Закарпаття в плані адміністративної реформи. І представляю вам сьогоднішніх гостей. Це Андрій Шакета, експерт Інституту Центральноєвропейської стратегії. Віктор Борщевський, експерт проекту. Власне, з нашими гостями ми про це все сьогодні і поговоримо, адже протягом останнього тижня Закарпаття схвильоване. Залишається 3 райони, залишається 4 райони. З якою метою треба проводити адмінреформу? Отже, давайте для початку. Адмінреформа з якою метою проводиться і взагалі для чого вона? Кого вона не влаштовує? Для чого зараз все перевертати з ніг на голову, пане Андрію? Ну, тут треба, щоб чітко глядачі розуміли, що мова йде зараз саме про створення, майбутнє створення нових районів чи укрупнення районів. Хоча зараз в Закарпатті дуже активно обговорюється інша тема, наближена до цієї, це створення ОТГ і затвердження перспективного плану обласною радою, але вся Україна вже цей етап, умовно кажучи, давно пройшла, і зараз на рівні держави стоїть вже питання щеблем вище, так? Тобто те, як мають бути упорядковані територіальні одиниці більшого вищого рівня, і мова йде про створення нових районів, як ми кажемо, але це не зовсім райони в такому вигляді, який ми звикли бачити зараз, лише з більшою площею. І тут ця робота, скажімо так, ну, не то, щоб лише почалася, але вона йде на рівні такому експертному. І сьогодні в Ужгороді відбулося обговорення того, як краще було б в Закарпатті. Тому що, по суті, ми мусимо розуміти, що є поки що стратегічно 2 підходи. Це те, щоб Закарпаття поділити на 4 великі райони. До речі, колись в Закарпатській області були 4 комітати. Так? І є ідея ще більш укрупнити і зробити тільки 3 райони. І саме це є темою для обговорення на такому рівні експертному. Ми не приймаємо рішення на рівні Закарпаття, наприклад, там, чи на рівні обласної ради. Міністерство регіонального розвитку створило свій план бачення, надіслало його обласну державну адміністрацію. Обласна адміністрація створила робочу групу, яка це обговорює, але є ще інші експерти, які так само долучаються до цього обговорення, в тому числі, наприклад, пан Віктор, так, який приїхав до нас з Закарпаття. Я думаю, що він може сказати в контексті всієї країни. Так, загальнодержавна, да, яка тут мета. Пане Вікторе, будь ласка, тоді для чого, власне, створювати на рівні країни нову адмінреформу? З якою метою вона запроваджена і які мають бути результати? Тому що, власне, вся робота якби має мати якийсь кінцевий результат. Так, дякую. Перше, для чого, власне, той перший етап, про який вже йшла мова, запроваджений, це тому, що наша діюча система адміністративно-територіального устрою успадкована з часів Радянського Союзу, і там вона виконувала принципово інші завдання. Це була централізована система, однопартійна, і дійсно було так сформовано систему адміністративного поділу, щоб забезпечити максимальний централізований контроль за найнижчими одиницями, так, і підпорядкувати все єдиному центру при прийнятті рішень. Фактично, ми підписали угоду про асоціацію з ЄС, рухаємося в бік Європейського Союзу, і ми повинні толерувати і адаптовувати ті цінності, ті адміністративні моделі, які, власне, домінують чи мають місце в цивілізованому світі. Фактично, сьогодні одне з зобов'язань України – це є наблизити свою модель адміністративного устрою до тих моделей, які є в європейських країнах, зокрема в континентальній Європі. Ну і тим самим фактично дати більше повноважень, відмовитись від централізованої моделі, дати більше повноважень на місця. А знову ж таки, зважаючи на те, що в попередній моделі була дуже велика кількість, так, адміністративних одиниць найнижчого рівня, але вони повністю були безправними, власне, ці моделі пропонується укрупнити ці одиниці, дати їм більше повноважень, наблизити фактично тим самим владу безпосередньо до мешканця, до громадянина. І, власне кажучи, також ми про це сьогодні вже говорили, що перший етап майже всій Україні відбувся, це створення тих об'єднаних громад. Практично ці об'єднані громади значною мірою перебрали на себе функції адміністративних районів колишніх, тобто це фінансування освіти, медицини, надання адміністративних послуг тощо. І, власне кажучи, ми вже маємо сьогодні в Україні 20 районів, де практично на території району повністю покрита його сфера, ну, ареал цього району новими громадами. І практично так виходить, що, по суті, повноваження ми вже передали об'єднані громади, але тим самим лишаємо район колишній, який ніби не має зовсім ніяких функцій.
фактично ті функції старі, які були, вони вже відійшли, а нові функції він виконувати не може. І, власне, тому зараз розпочалася активна дискусія, про що дійсно ми тільки зараз говоримо про ідеї, дискутуємо, як би це мало бути, ще рішення ніякі не прийняті, про те, як має виглядати цей субрегіональний або нинішній районний поділ. Тобто, оскільки ми укрупнили громади базового рівня, то ясно, що наступний етап ми мали б оці субрегіональні райони також укрупняти, тому що і знову ж таки кластер покладати на них зовсім інші функції. Чи передбачаються певні зміни до законодавства, зміни до Конституції? Адже в Конституції записано єдиний адміністративний устрій, і ось ми ніби пропонуємо інший зовсім. Фактично, це одна з невід'ємних умов для того, щоб можна було продовжувати цю реформу, тому що на першому етапі все, що можна було зробити в діючому конституційному полі, фактично це відбувалося. І навіть зараз, коли ми кажемо про райони, так по суті, це утворення от субрегіональне, воно не буде районом, так як ми звикли це бачити. Це буде зовсім інша функція, зовсім інші повноваження і територія. Але чому вживається термін район? Тому що так в Конституції це прописано. І поки не буде в Конституції змінено і названо якимось чином по-іншому, до тих пір, ну, на жаль, виникатимуть певні колізії, тому що дійсно більшість людей, які чують, що ми на базі нинішніх районів створюємо укрупнені, ну, зразу автоматично у них виникає уявлення, що ми об'єднуємо старі райони в нові, і десь стереотипно вони собі уявляють, що і функції ніби залишаться такі ж самі, просто їх об'єднають. Насправді це не зовсім так, але враховуючи конституційну ситуацію, ми не можемо оперувати іншими термінами. Ну, власне, це очевидно дуже яскраво проявляється на Закарпатті, так? Тому що йдеться власне про нібито про об'єднання районів, оскільки в нас ОТГ ще немає. Пане Андрію, чи не буде це подвійним, скажімо, шоком для Закарпаття, для закарпатців? Адже необхідно в терміновому порядку створити ОТГ, яких немає фактично, так? Є лише 6. Скажімо, діючих, і ще укрупнення районів. І це, напевно, буде загальний шок і для чиновників, і для апаратів величезних. Для мене менше цікавить шок чиновників і апаратів. А що люди отримують? Головне, від цього, головне, щоб люди не мали від цього шоку. Ну, я не думаю, що буде аж такий шок. Чому? Тому що що таке ОТГ вже, в принципі, більшість розуміють, знають, більшість, не всі, але в загальному. Обговорення вже так активно проходить і вже підходить до якогось логічного завершення у вигляді перспективного плану. Всі будуть плюс-мінус розуміти, в яких формах вони об'єднуються, і вже тут виключно бажання громади, тобто сільської ради конкретно, чи міської ради об'єднуватися, чи не об'єднуватися. Ну, з цим всім плюс-мінус зрозуміло. Да, шкода, що ми так запізнилися з питанням цього первинного рівня, рівня ОТГ в силу відомих нам причин і позиції попереднього голови обласної адміністрації і інших позицій інших органів місцевого самоврядування, які, по суті, не хотіли наражатися на якусь критику. Але цей етап ніби вже проходить, і слава Богу. Рівень наступний, субрегіональний, той, який ми обговорюємо зараз, рівень районів, ну, він по всій країні поки що обговорюється, ну, на такому рівні, як зараз. Тому, я думаю, можливо, навпаки, тут буде так досить динамічно, це як швидко вирвати зуб. Коли у закарпатці різко пройдуть етап створення ОТГ, і тоді вже буде, і зразу зрозуміють, про що є необхідність цього укрупнення. Чому? Тому що більшість повноважень сьогоднішніх районів, діючих ще, більшість повноважень впаде на рівень ОТГ, це питання управління охороною здоров'я, це питання управління освітою, це питання пов'язані з містобудуванням, архітектурою, іншими речами. Практично 80% повноважень підуть на рівень ОТГ, а деякі окремі вони піднімуться на рівень оцей от нових укрупнених районів, як вони будуть там називатися потім, якщо будуть зміни до Конституції, про які тільки що говорилося, чи повітами, чи префектурами, чи, можливо, якось закарпатні комітетами, ну, не думаю, але наприклад, так? Тому я думаю, що, можливо, Закарпаття з цього може і виграти, тому що швидко пройде цей етап, скажімо так, на одному диханні. Якщо, власне, повертатись до витоків цієї реформи, чия це була ідея? Це вимога Європи, це, скажімо так, придумали за часів попереднього президента, прем'єра. Розкажіть, будь ласка, чиї це вимоги, і, власне, чому почалося це все і об'єднання, і децентралізація. І зараз ми бачимо ось таке укрупнення. Ну, я вважаю, що це скоріше вимоги часу. Ну, можливо, чи вимоги Європейського Союзу, скажімо, ну, так? Тут питання, можливо, не стільки вимог, хоча і це має місце, як певний приклад наслідування тих зразків, які є в Європі. І взагалі ідея те, що
називається субсидіарність, так? Тобто коли менше важливіше за більше, і коли всі рішення, які можуть бути прийняті на низовому рівні, вони мають прийматися на низовому рівні. Умовно кажучи, не обласна адміністрація чи не Київ має вирішувати, де будувати міст в якомусь селі чи містечку, а має вирішувати місцева громада. Якщо вона не може прийняти це рішення з якихось причин, або воно стосується питання, там, наприклад, національної безпеки чи ще чогось, тоді вирішення цього питання піднімається на наступний рівень, на наступний і на наступний. Так? Тобто, щоб дойти до того рівня, на якому воно має вирішитися. Тому те, що віддається більше повноважень на місцях і те, що ми назвали децентралізація, тобто від центрової тенденції повноваження на місця, це, в принципі, ну, ми взяли за зразок там ряд європейських країн, хтось там порівняно часто Польщу згадують, інші країни, але якщо подивитися, то воно є багато де. В той же час немає необхідності, наприклад, утримання наступного рівня того, що ми звикли називати районами, в такому форматі, як є зараз, да? І тому їх укріплюють. Ну, хто придумав і чия це ідея, ну, то, напевно, якийсь колективний розум такий був, тому що немає одної людини, яка все це вирішила і все придумала. Ну, я думаю, що, можливо, пан Віктор так, пан Віктор, може я якісь вас запитати. Додати. Ну, фактично так, було по основному сказано це. Ми рухаємося в бік цивілізованого світу, там є певні усталені форми адміністративного устрою, які зарекомендували свою ефективність, і, відповідно, Україна також, якщо вона хоче бути частиною цього світу, вона повинна толерувати ефективні форми управління. І, власне кажучи, якщо казати, хто придумав, то дійсно це були і експертні середовища, працювали над тим, і урядовці, і зарубіжні експерти, які активно допомагають і сприяють проведенню тих реформ. І, власне кажучи, отак консолідовано вибудовується той каркас, тобто цей напрям того реформування, який ми маємо, в тому числі і в процесі обговорення з мешканцями громад, особливо, якщо ми кажемо про базовий рівень, громада має однозначно йдуть активні дискусії в громадах, тим, як вони це бачать, як має бути відбуватися об'єднання. У нас до цього часу звучить термін цілком правильний, що ми кажемо про добровільне об'єднання громад, тобто зрозуміло, що повинна бути думка врахована безпосередньо мешканців громади, а загалом це є там і хартія місцевого самоврядування європейська, і інші документи рамкові, які діють в Європі, в цивілізованому світі, які Україна, країна, яка хоче наблизитися до інституційних стандартів, і так вона повинна толерувати, і, власне, хоче звідси там от корінь чи ідея цієї реформи, яка зараз проводиться. Чи можемо говорити про якісь крайні терміни? Ну, взагалі-то говорити важко, хоча з точки зору здорового глузду, так, і того, як ми мала би відбуватися реформа, зрозуміло, що було би неправильно, щоб не ми, скажімо так, проводили вибори місцеві органи самоврядування на старій або на незавершеній інституційній базі реформи, або на старій базі. Тобто зрозуміло, що ідеалі це було би до наступних виборів органів місцевого самоврядування завершити цю візію, як воно має виглядати на базовому рівні, на рівні субрегіональному, з тим, щоб всі органи вже місцевого самоврядування від найнижчого рівня до регіонального щабля, власне, обиралися на новій цій основі, щоб не було такої ситуації, що в одних областях чи там районах ми маємо вибрані на старій базі, а в інших на новій, і це ми ще на 5 років тим самим до наступних виборів затягнемо цей перехідний етап. Чи можна говорити про те, що я обіцяю, що перебуваю, чи можна говорити про те, що від цього залежить і дата проведення наступних місцевих виборів? Ну, як швидко це все проведеться? Однозначно сказати зараз не можна в жодному випадку, але мені здається, що вибори, ми розуміємо, що чергові мають бути, по суті, через рік, на осінь 20-го року. І дуже логічно, що саме до цього часу ці всі питання мають бути вирішені. І тут ситуація в чому? В принципі, ми зараз говоримо тільки про два рівні, про ОТГ і про райони. Я хотів би чітко сказати, бо час від часу в Закарпатті звучала ця ідея, що нас приєднають до Львівської області або там ще щось, тобто про це абсолютно мова не йде. Мова йде виключно про рівень ОТГ і рівень укрупнених районів. І було б абсолютно логічно за, умовно кажучи, піврік завершити питання з ОТГ. До речі, треба розуміти, і це дуже важливий момент, що межа районів буде проходити не по сьогоднішніх районах, які є, а по межах ОТГ. Це дуже важливо. Це означає, що, наприклад, звичний нам сьогодні якийсь район може бути поділений, бо там дві ОТГ з нього відійдуть до одного центру, а інші дві ОТГ відійдуть до іншого центру. Так? Тобто межа буде йти по ОТГ. І якщо, наприклад, об'єднані територіальні громади це трошки в часі виглядало довго і виглядає, або Закарпатті дуже довго, то з районами тут простіше, тому що тут буде одне рішення Києва, умовно кажучи,
і всі зранку пробудяться, умовно кажучи, в Мукачівському чи Хуському районі, і все. І вже на цій базі абсолютно логічно робити місцеві вибори, переносити їх, відтермінувати їх нелогічно, тому можемо вважати, що таким крайнім терміном є осінь наступного року. Ну, у вас таке досить ключове слово прозвучало про те, що це поки що добровільне об'єднання. Чи може йтися про те, що може воно в один день статися примусовим? Абсолютно. Ну, хто може примусити об'єднатися громади, якщо вони не об'єднаються? Скажімо, на Закарпатті, так? Ми ж бачимо, що відбувається. Це не то, що примус. Тобто, поки що воно є добровільним, і громадам дають можливість обирати. Перспективний план, наприклад, створює певні рамки вже, так? Тобто, бо на основі перспективного плану Кабмін може визнати громаду спроможною чи неспроможною, така, яка відповідає плану або не відповідає. До цього часу в Закарпатті плану не було, то всі зважали на цей політичний момент і визнавали спроможними громади без перспективного плану. Якщо він буде, то тут вже є певні рамки. Якщо якісь громади окремі, наприклад, села, вони не захочуть поки що взагалі об'єднуватися, то їх, скоріше за все, просто доєднають до тих громад, до яких вони мають входити відповідно до плану. Ну, я так собі бачу. Чиє це буде рішення, ну, чи Верховної Ради, чи Кабінету міністрів, тобто, я думаю, тут вже відпрацюють на рівні Києва. Цими питаннями буде займатися однозначно нове Міністерство розвитку громад і територій. І зрозуміло, що не може бути таке, щоб вся Україна була в ОТГ, в об'єднаних територіальних громадах, а десь якісь там села залишилися білими плямами і, наприклад, незрозуміло, як вони мають отримувати освітні послуги, хто має займатися їхнім питанням школи, як вони мають отримати медичні послуги, як держава має фінансувати ту же медицину і освіту, наприклад, в цьому окремо взятому селі. От і все. Пане Вікторе, наскільки експерти прогнозують, чи встигне Верховна Рада ухвалити всі відповідні закони, все, що треба? Ну, зараз Верховна Рада, з одного боку, це може таки бути іронійний момент, з іншого боку, реально воно так би мало бути. Дійсно, вона працює достатньо ефективно в цій частині. Так, тобто, в мене особисто не виникає сумнів, що в разі потреби Верховна Рада нинішнього скликання може прийняти всі необхідні зміни, в тому числі і ті зміни, які потрібні до Конституції, бо ми побачили, що в разі потреби конституційна більшість також набирається. Причому ці рішення вони будуть не стільки політичними, скільки дійсно реально потрібними державі. Потрібно для того, щоб змінити цю модель устрою. І я вважаю, що принаймні це цілком реально. Ця Рада може це зробити, якщо буде на те політична воля. Ну, власне, вже через рік, очевидно, ми будемо жити в зовсім іншій країні, маю на увазі щодо її адміністративного устрою. Що, власне, передбачатиме, які будуть функції районів, якщо вони не будуть мати тих повноважень, які мають теперішні? Це, можливо, найскладніше питання, бо поки що достеменно так і невідомо. І сьогодні на обговоренні, яке було сьогодні в обласній раді, дуже часто говорили про це, що практично ми трошки йдемо попереду, так? Бо ми вже обговорюємо і Кабмін задає, Мінрозгром задає цей порядок денний про те, які будуть райони, а що конкретно будуть вони робити, не зрозуміло. Бо раніше була ідея, що, наприклад, має існувати районна рада великого району, а зараз всі сходяться до того, що їй в принципі не потрібно, тому що місцеве самоврядування зосереджено в руках ОТГ. Тобто всі розуміють, чи приблизно здогадуються, що це буде орган, який відповідає за здійснення державної політики, контролює виконання документів, які стосуються саме державної політики, концентрується в цьому районі якісь функції, умовно кажучи, податкової, прокуратури, інших державних органів, але сказати точно, який буде функціонал, зараз однозначно ніхто не може, і це насправді дійсно є проблема. Тобто це буде свого роду наглядова функція? Скоріше за все так. Ну і тут завжди є питання грошей, да? Тобто хто ділить гроші. Зараз районні, наприклад, районні ради, вони ділять гроші. Коли ОТГ виходять на прямі міжбюджетні відносини з Кабміном, то цієї необхідності на рівні районів ще щось ділити практично немає. Тобто їх фактично позбавлять фінансових, скажімо так, розподілу фінансових потоків? Ну, ми не можемо говорити достеменно, що буде так чи інакше, бо жодного закону, який би прописував чітко функції цих районів, немає. Якщо зараз у нас є закон про місцеві державні адміністрації, який розписує, що хто може робити і має робити, то стосовно нових районів і їх функціоналу цього нема. Просто ми виходимо з того, що логічно, якщо частина функцій йде на рівень ОТГ, то залишається якась лише менша частина, вона скоріше наглядова, так?
Пане Вікторе, на рівні експертів, що кажуть про ці всі речі? Наскільки вони вже опрацьовані і готові, скажімо, до ухвалення? Ну, до ухвалення ще не готові, тому що ми дійсно зараз тому і проводимо експертне обговорення, слухання, тому що взагалі на початках було в нас таких ідей чи бачень, що взагалі не варто обговорювати ці речі в громадах, ну, тому що громади, так, коли ми кажемо про створення об'єднаних громад, це звичайно, це їхнє життєве поле, це основні послуги будуть надаватись громадянам там, і це природно, що не обговорюється. Враховуючи, що це новий район, так, він буде більше виконувати функції державної, так, уваги, то, власне, чи є сенс так широко дискутувати, тим більше, що виникає багато неочностей, неясностей в зв'язку з тим, що район старий плутає з тим районом новим, функції ніби автоматично так собі люди уявляють, що вони будуть дублюватися. І тому було навіть таке бачення, що це на рівні центру треба прийняти рішення, розподілити на райони, визначити чітку функції, ну, але все-таки десь ми рухаємося в демократичному руслі і поки що, Богу дякувати, ми все-таки взяли той напрям, що послухати думку на місцях, в областях, в районах, в тому числі в громадах, і потім вже вийти на якесь консолідоване рішення. Але знову ж я з колегою погоджую, що це рішення буде прийматися точно не на рівні громад чи областей, а це буде київське рішення з урахуванням того, що напрацюють експертні середовища, і все-таки це буде рішення Кабміну, затверджене, напевно, яким законодавчим актом Верховною Радою, але це є державна політика, і вона, власне, так і буде реалізовуватися як державна політика. Ну, я можу вас не запитати, власне, функції обласної адміністрації. Ну, умовно кажучи, обласна адміністрація, яка вона буде, не знаю, як вона буде називатися, вони будуть, тому що межі області збережуться, так? Це буде ще наглядова функція над, скажімо так, районами новими. Чи що вони мають робити? Це теж поки що на стадії обговорення? Скажімо, згідно тої моделі, яка повинна була вибудовуватися в нас, і яка існує в європейських країнах, рівень регіону, або то, що ми зараз називаємо обласний рівень, так, там, власне, залишається така регіональна функція самоврядування, тобто ми будемо мати обласну раду, так, яка буде, мала б фактично виконувати левову частку виконавчої функції, тобто обирати свій виконавчий орган, який мав би займатися господарською діяльністю в межах області, тобто координувати транспортне сполучення, економічний розвиток весь, так, питання там медичних і навчальних закладів вищого рівня і таке інше. Фактично, з іншого боку, в областях мало бути представництво держави. Тому от ми казали про префектури, так, мав би бути оця модель префекту з тим, щоб на рівні, наприклад, будь-якої області органи самоврядування не втрачали, ну, з одного боку, координації між собою, сусідніми областями, з іншого боку, з політикою держави. Тобто мала бути така префектура, і от, власне, тому районний рівень, це мала бути така умовно субпрефектура, тобто, тому що зрозуміло, що з рівня області префект не зможе би встерити за цим, ну, принаймні на початках, так, коли буде мати велику кількість об'єднаних громад, навряд чи обласна оця префектура зможе координувати ту діяльність. Тому фактично цей субпрефект районний, так, чи префектура районна, вона мала б допомагати виконувати державні функції, власне, на цьому субрегіональному рівні. А на рівні області, от виконком, обласна рада, вони, власне, всю господарку, економічну, все питання, це їхнє, тобто воно ніяким чином не буде стояти над громадами. Це громада вирішує дійсно левову частку питань, пов'язаних з життєдіяльністю, життєзабезпеченням громадянина. Але є питання, пов'язані з розвитком регіону, з регіональною політикою, з вирівнюванням регіональних пропорцій. Це вже буде питання десь державної ваги. І є питання, які координація в межах областей, економічний розвиток областей, це питання органів самоврядування, їх виконавчих органів в областях. Ну, власне, пане Андрію, розкрийте секрет, все-таки буде 4 райони, 3 райони, кого куди, ну, скажімо так, приєднають, де будуть центри, тому що ми вже версії чули, ну, 10 як мінімум. Ну, я не знаю про 10 версій, в принципі, ми можемо говорити про дві версії щодо кількостей, це 3 або 4. Інші цифри поки що не обговорюються. Здебільшого мова йшла про 3, і у всіх офіційних документах, і в наших пропозиціях експертних, спільних з Віктором і з нашими колегами, так само ми говоримо про 4. Дискусії підлягає тільки точно, які громади куди мають відійти, і по одному району, де буде центр. Значить, у мене немає сумніву, що буде Ужгородський район, бо навколо обласного центру точно створюється район. Тобто Ужгородський буде точно. У мене немає сумніву, що буде Мукачівський, бо міста більше 50 тисяч, а їх в Закарпатті всього 2, Ужгород і Мукачев, з Ужгородом розібралися, Мукачево інше місто, яке має більше 50 тисяч, так само буде Мукачівський район. По всіх пропозиціях, які були, навіть 3 чи 4, однозначно є Хуський район.
І дискусійним є питання щодо району з сьогоднішніх, умовно кажучи, Тячівського і Рахівського. І в чому тут два моменти дискусії. Перше, де має бути центр. І це дуже гостро обговорюється, тому що хтось вважає, що має бути Тячів, але проблема в тому, що Тячів А маленький, він менше 10 тисяч, і Б він дуже близько до Хуста, так? Менше 30 кілометрів, що методик, що не відповідає методиці, яка є не є обов'язковою, вона є як рекомендація, але все ж таки, так? Тобто ми мусимо керуватися якоюсь методикою, так? Тому частина сходиться, і, наприклад, я в тому числі більше схиляюся до варіанта з центром у Рахові. З іншого боку, є питання відстаней, і тому навіть сьогодні після обговорення нашого спільного представника Тячівського Рахівського району підійшли до карти, дуже довго на неї дивилися, і вже, в принципі, я так бачу, що, наприклад, абсолютно припускаю, це може бути, я не кажу, що так буде, але так може бути, що, наприклад, Буштинська громада майбутня може відійти до Хуцького району, теоретично. Окрема є позиція представників Берегівщини, вони говорять про необхідність центра в Берегові, але поки що той план, який надіслала до обласної адміністрації, надіслав Міністерство регіонального розвитку, то там є чотири райони Берегово прив'язано до Мукачівського, а Виноградівський район до Хуцького. Є питання по Іршавському району, хтось його цілком до Мукачівського наближає, хтось до Хуцького. Але ми, наприклад, сьогодні обговорили абсолютно нормальний варіант, коли Довжанська ОТГ може йти до Хуста, і скорі, враховуючи, що до Довжанської ОТГ входять і села з Хущини, це може бути абсолютно логічно, і навіть Білківська ОТГ теоретично, враховуючи, що на межі, можуть йти до Хуста. Навіть була сьогодні ідея про те, щоб дати можливість тим громадам, які на межі, поки йде цей процес формування, якось там вибрати і сказати, що ми би більше хотіли туди або туди. Тобто ми точно говоримо про Ужгород, Мукачево, Хуст, під питанням, де буде центр в Тячеві чи в Рахові, якщо чотири. І взагалі, якщо буде. Да, якщо чотири. Або якщо буде ідея цього величезного району, тоді Хуцький район буде як пів Закарпатської області. Це буде величезний за площею район. І саме окремі експерти Мінрегіону саме вчора, наприклад, про такий розклад говорили. То тоді зрозуміло, що центром буде Хуст, але це буде дуже далеко від від Лазащини, наприклад, да, Рахівської Лазащини, де Хуст, де Лазащина. З іншого боку, ще одна проблема, інший районний центр з другого боку Карпат, наприклад, якщо це буде Надвірна, то це так само кілька сотень кілометрів, да, тобто як мінімум дві. Тобто тому все ж таки, я більше схиляюся до варіанта з центром у місті Рахів. Добре, і тоді скажіть, будь ласка, Свалявський, зрозуміло, очевидно, до Мукачева. Так, Воловецький, Міжгірський, Перечинський. Окей, так. Перечинський, Березнянський і Ужгородський. Це Ужгородський район. Плюс-мінус, бо я кажу, межа прийде по ОТГ. Зрозуміло. Так. Так. До Мукачевського, власне, Мукачевський, Берегівський, Свалявський і Воловецький. Іршавський, я кажу, може бути туди-туди, може бути напополам. До Хуцького, відповідно, Виноградівський, власне, Хуцький, Міжгірський, і, можливо, частина Іршавського, і Тячів-Рахів або окремо, або також до Хуцького. Тобто, я, здається, всі згадав, тобто приблизно поділ такий. Як воно буде кінцево, зараз говорити не можемо, але от поки що схематика приблизно така. І вона десь, в принципі, відповідає і навіть, я, як житель чи виходець з Міжгірщини, я пам'ятаю, як колись мені розказували про те, що ходили до Хуста як адміністративного центру, там мої, умовно кажучи, бабусі, да, дідусі і прадід ходили саме до Хуста. Да? І це логічно, річки навіть течуть, дороги і так далі. Тобто, чим менше ми при формуванні районів заберемо, наприклад, штучних, природних перепон, таких як перевали, тим краще і тим логічніше. Але перший крок до цього всього має бути ухвалення перспективного плану. Питаю вас зараз як депутата обласної ради, так? Буде, не буде сесія на наступний тиждень? Я думаю, що це питання однозначно можна буде дати відповідь тільки після обіду 26-го числа, тому що
поки що ну, нібито всі домовляються, всі намагаються вийти на той рівень, щоб все-таки затвердити, бо це вже навіть питання іміджу області. Так? Я особисто про це кілька років говорив в обласній раді, що ми єдина область, яка це не затвердила, давайте затвердимо. Але зважаючи на дуже велику кількість, навіть не те, що інтересів, а навіть підходів, хтось виступає за максимальне укрупнення громад і, ну, наприклад, по тих планах, які є зараз, по одному з варіантів, Дубівську громаду намалювали таку, що вона більша за Андору, Ліхтенштейн і Мальту разом взятою. Це 1200 квадратних кілометрів, це 1/10 області. Ну, от в одному з варіантів, так? Тобто, да, я розумію, що, може, населення там не так багато. Чи буде от така громістка громада, ну, добре виконувати свою функцію чи ні, ну тут якби є, ну, може бути питання. В той же час, наприклад, там Вишково і Велятино 15 тисяч, ну, маленька, компактна, 15 тисяч, два села, ну, тобто дві сільські ради. Ну, кажуть, є різні підходи, різні методики, плюс різні інтереси. Я все-таки сподіваюся, що нам вдасться знайти оцей от компроміс, але, повірте, це дуже нелегка задача, тому що врахувати інтереси кожного неможливо. Є голови сільських рад, які, ну, там, приходять два села, вони в сумі складають 5 тисяч населення, вони вперлися, що вони хочуть своє ОТГ, і пояснити їм, що, ну, навіть якщо ми його затвердимо в перспективному плані, його не затвердить Кабмін, досить складно, да? Досить складно. Тому хтось, ну, ще один приклад маленький, да? Колись розглядалася громада в селі Майдан, моєму рідному. Зараз я розумію, що вона буде дуже економічно неспроможна, дуже бідна, і тому я погодився, щоб була велика міжгірська громада і не відстоюю цю позицію. Ну, окремі люди в мене в селі вважають, що я зрадив село, бо я не відстояв сільську раду. Знову ж таки, ну, не всі розуміють, як це буде в майбутньому, тому дуже складно угодити всім, практично неможливо. Пан Віктор, на завершення, що скажете закарпатцям, людям, які вас дивляться, що чому не варто боятися цих реформ, цих всіх зрушень, які, очевидно, здаються на перший погляд, може, і не такими легкими? Ну, насамперед, не варто боятися, тому що, дійсно, головна ідея реформи – це наблизити владу, наблизити адміністративні послуги до конкретного громадянина. І, власне, досвід вже тих громад, які створені, об'єднаних, він показує, що цей механізм реально працює. А якщо казати про субрегіональний рівень, то, дійсно, на пересічних громадян він буде мати мінімальний вплив, тобто він буде, дійсно, стосуватися питання комунікації, транспорту, необхідності там добиратися до тих нових районних центрів. Це насамперед працівники органів влади, там керівники якихось адміністративних структур, ну, можливо, підприємці, якщо це про податкову адміністрацію, ми кажемо. Тому в цьому сенсі інтереси безпосередньо мешканців воно зачіпатиме мінімально. А якщо зачіпатиме, це дійсно в частині наближення послуг саме до них, а не ускладнення їхнього життя. Пане Андрію, чим звернутись до ваших колег, можливо, обласних депутатів, до голів потенційних ОТГ? Я, ну, до своїх колег, я буду мати можливість звертатися в сусідній залі. Я би хотів звернутися так само взагалі до всіх тих, хто в тій чи іншій мірі дотичний до питань, які ми зараз тут обговорювали, що ця реформа вже пішла, і зупинити її неможливо, відмотати назад неможливо. Тому не треба боятися цих нових викликів, краще використовувати ті можливості, які є, а більше того, ми маємо можливість бачити приклади позитивні в інших областях, навіть деякі окремі позитивні приклади в Закарпатті. Мені шкода, що ми це не робили раніше, тому не треба самим собі гальмувати цей процес, а сподіватися, що в результаті цих реформ окремі сервіси, окремі послуги для звичайного громадянина будуть ближчими, доступнішими, і люди будуть мати з цього практичну користь. Дякую вам. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, говорили ми сьогодні про імовірні зміни в адміністративному устрої нашої області. Тримайтеся і нехай все буде добре.